Як завжди, о 17-й годині на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Миколаєві особовий склад 79-ї десантно-штурмової бригади розпочав відпрацювання стрибків з гвинтокрила із приземлення на воду. В перший день десантуються 140 бійців, висота 600 метрів. На борту 8-9 парашутистів. Серед них бійці розвідувальних підрозділів, десантно-штурмових, інженерних тощо. Підготовка проводиться спочатку, особовий склад ознайомлюючи, здійснює стрибки тільки з парашутною системою. От. Подальшому з усім необхідним спорядженням, озброєнням, яке необхідне для виконання бойових завдань. Свій 168-й стрибок здійснив і командувач десантно-штурмовими військами Збройних сил України, Герой України, генерал-лейтенант Михайло Забродський. Вимагає певного порядку дій, він більш суворий, ніж при приземленні на землю, а одночасно надає більш позитивні враження під час прибудення. Взагалі відчуття піднесення, натхнення, відчуття прикладу для інших. Після приводнення парашутистів забирали моторні човни, доправляли до зазначеної буями лінії, після чого десантники мали вплав дістатися берегу. Мотори, працюємо живіє. Беремо на борт тару парашутно-десантної і сюди, на вигрузку. Організована взаємодія з водною поліцією, організована взаємодія Державної служби надзвичайних ситуацій, розгорнені пости приводнення, розгорнені пости збору парашутно-десантної техніки, розгорнуті рятувальні пости. От. І це все загальний план, який потребує, згідно керівних документів, в першу чергу забезпечити безпеку особовому складу при виконанні програми бойової підготовки. Так, да, відрізняється. Просто ти, коли на сушу летиш, то ти знаєш, що ти треба згрупуватися, приземлитися, щоб все було добре, затягнутися і задні, і передні, смотря в яку сторону дує вітер. А тут байдуже розвернувся, добре сів. Ще й покупались, так? Отстігнувся, да, ще й поплав. До стрибків з приземленням на воду допускаються бійці, за плечима яких не менше 5 десантувань на тверду поверхню. Автогонщик Олексій Мочанов мав 5 стрибків. Сьогодні командування 79-ї бригади віддячило чоловіку за його волонтерську діяльність. Так Олексій Мочанов вшосте стрибнув і цього разу на воду. В принципі, для будь-якої людини заїхати у якийсь аероклуб та стрибнути тандемом, зробити цей крок самотужки – це дуже добре. Так би мовити, провітритися. А для десантника шалено важливо, щоб ти час від часу здійснював стрибки. Стрибки з приземленням на воду триватимуть ще 2 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві впроваджують європейські технології. Представники естонської компанії організували для співробітників міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» презентацію сучасного методу реконструкції трубопроводів. Зараз починаємо монтаж так званого пакера. Ця технологія дозволяє забути про традиційні методи капітального ремонту трубопроводів, які використовують в Україні. Для цього потрібно викопувати ями, руйнувати газон, руйнувати інфраструктуру, та яка є. Ця технологія дозволяє цього не робити. Тобто в нас, виходить, є два колодязі, через яких пропускається спеціальний рукав з скловолокна. І завдяки ультрафіолетовим лампам він пластифікується. Тобто в нас виходить повністю нова труба в трубі. Безтраншейна реконструкція трубопроводів за допомогою полімерного рукава дозволяє використовувати труби не менше 50 років.
Такий результат досягається завдяки будівельному матеріалу з хімічно стійкої складканини німецького виробництва. Застосування можливе за будь-якої глибини залягання трубопроводу. Технологію безпечно застосовувати не тільки з каналізаційними трубами, а й з трубами питної води. Якщо є традиційна технологія, ми міняємо трубу, її обов'язково потрібно хлорувати, для того, щоб не було бактерій і щоб вона не попадала споживачу. А завдяки нашій технології, завдяки ультрафіолетовим лампам, ці бактерії зразу зникають і цим вона виходить екологічніша і не забруднює воду різними хлорованими речами. Генеральному директору міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борису Дуденку ідея проєкту подобається. Перспективи осяжні, перспективи їх можна досягнути, але за умови фінансування з будь-яких джерел, або з міського бюджету, або з державного, або залучення якихось інвестицій кредитних і таке інше. Але говорити про співпрацю з європейцями поки зарано. Все покаже експеримент. Все покаже експеримент, ми скажемо свої зауваження. Ми будемо пропонувати ще попрацювати ще в декількох місцях, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки ця технологія придатна для нас. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні біля міжміського автовокзалу автомобіль марки BMW збив 55-річну жінку. За кермом транспорту був поліцейський. На місце події прибула швидка допомога. Жінку госпіталізували. Зараз її стан стабільний. Співробітник пройшов медичне освідування на предмет виявлення алкогольних чи наркотичних речовин, за результатами якого було встановлено, що водій був тверезий. На місці події працювала слідчо-оперативна група, встановлюються всі обставини події. Попередньо відомо, що він пропустив на пішохідному переході двох людей, після чого він поїхав, а поряд з пішохідним переходом жінка вийшла на дорогу. І він не встиг зупинитися. 26 червня – Всесвітній день боротьби з наркоманією. Тож сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений реабілітації наркозалежних. Питання профілактики та реабілітації ведуча програми Анна Тарашевська обговорюватиме з керівником наркологічного центру «Друге дихання» Ольгою Тереховою та керівником відділу профілактики Анатолієм Кухаренком. Початок прямого ефіру о 19:20. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.